У Женеві величезний рожевий діамант пішов з молотка за 50 мільйонів доларів. Дорогоцінний камінь був проданий через 5 хвилин після початку торгів. Таку суму за 19-каратний алмаз виклав американський бренд Харрі Вінстон. Даний дорогоцінний камінь характеризується найбільш насиченим кольором. Подібний ранг може отримати лише один зі 100 діамантів. Крім цього, цей камінь вважають рідкісним не тільки через колір, але й через великий розмір.